Сьогодні близько 5 години ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на території деревообробного підприємства в селі Сіль, що на Ужгородщині. Загорання в будівлі, де розташовувалася сушка для деревини та котельня, помітив сусід. Бійці ДСНС за півгодини локалізували загорання на площі 65 квадратних метрів. Ліквідація ж тривала до 7:10. На даний час на місці події працюють правоохоронні органи, які встановлюють причину займання, а також розмір завданої матеріальної шкоди. За попередніми даними, полум'я знищило металеву обшивку стін площею близько 30 квадратних метрів, електрогенератор та порядка 12 кубометрів дошок.